Глава 29 Доля майстра і Маргарити Визначена На заході сонця, на кам'яній терасі одного з найкрасивіших будинків Москви знаходилися двоє. Воланд і Азазело. Вони дивилися на місто. Щось примусило Воланда повернутися, і він побачив, як із стіни башти вийшов обірваний, вимазаний глиною чоловік у хітоні, у саморобних сандалях. Воланд насмішкувато привітався з ним, назвавши його незваним, але очікуваним гостем, і запитав, чого він прийшов. Левій сказав, що його прислав Єшуа, який прочитав твір майстра, і просить Воланда взяти його з собою і нагородити спокоєм. Волан запитав, чому ж вони не беруть його з собою у світло? Леві відповів, що майстер заслужив не світло, а спокій. Волан сказав, що виконає це прохання. Тоді Левій попросив взяти і ту, що кохала його, і стільки вистраждала. У голосі його почулося благання. Воланд вимовив, що без Левія вони ніяк би не здогадалися. Він повернувся до Азазело і наказав все владнати. Незабаром на терасу вийшли коров'яв і бегемот. Вони розповіли своєму повелителю про свої пригоди, як загорівся ресторан. Волан подивився уважно на них і запитав, що ж вони робили, коли почалася пожежа. Ті відповіли, що допомагали пожежникам. Тепер Волан був впевнений, що будівля згоріла дочиста і доведеться будувати нову. Коров'я впевнено сказав, що вона обов'язково буде збудована і буде краще, ніж стара. Волон повернувся до свого почту спиною і довго мовчки споглядав далечину. Потім сказав, що вони зробили все, що могли. Зараз прийде гроза і довершить все, що треба довершити, а вони відправляться у путь. Гроза, про яку говорив Воланд, вже наближалася до міста і незабаром накрила його. Все пропало у пітьмі, наче не існувало ніколи. В імлі грози Воланд став невидимий.